На Росії пасажирський літак сів на замерзлу річку в Якутії. Пілоти просто промахнулися злітно посадкову смугу в аеропорту Зирянка. Про це повідомляє телеграм-база. Борт Ан, 24 полярних авіаліній з 30 пасажирами на борту виконував рейс за маршрутом Якутськ, Зирянка, Середньоколимськ. При заході на посадку в селищі Зирянка пілоти не побачили смуги і сіли на замерзлу річку. Загалом у літаку перебувало 34 особи, 30 пасажирів та 4 члени екіпажу. Постраждалих немає.